1993 році спільнота «Віра і світло» запрацювала у Тернополі при Катедральному соборі. З часом спільнота збільшувалась, і організатори вирішили утворити ще одне таке зібрання при іншій парафії. Нею стала парафія непорочного зачаття Матері Божої Неустанної Помочі. Рівно 15 років тому тут утворила спільнота «Діти Марії». І ця спільнота також розросталася, і також була така вже дуже велика, тобто вже стала більша кількість, ніж 30 людей, так було дуже нас багато, і ми вирішили, що добре би було також поділитися, помножити наші спільноти, так, і на інші також парафії піти зі своїми спільнотами. От, і в 2008 році так відбулося такий поділ спільноти, і ті родини, які підійшли пізніше, вони створили інші спільноти. Тобто далі вже були спільноти при церкві архістратига Михаїла, і одна спільнота була при церкві апостола Петра. Спільноти, які утворились пізніше, це «Квіти Франциска» та «Ангельська усмішка», при інших парафіях нині відзначають менший 5-річний ювілей. Виникнення і збільшення таких спільнот – це відповідь на страждання неповносправних та їх родин, розповідають організатори. Часто такі люди зазнають приниження та ігнорування, а тут, у спільнотах, допомагають неповносправним зрозуміти, що Бог їх любить такими, які вони є, що кожна людина, якою б не була її неповносправність, є безцінною, заслуговує любові, поваги та права на самореалізацію. В основі цього руху є об'єднання осіб розумово неповносправних, їхніх батьків та молодь-приятелів. І ці люди можуть бути різного віросповідання, бо це є екуменічний рух, ну, всі християни, так, але є також в світі є 1600 спільнот в 75 країнах світу. Це така ідея дружби. Ідея дружби волонтерів, людей молодих, яким ніхто за це не платить, які з доброї волі хочуть будувати стосунки з особою розумово неповносправною. Справною, і вони це будують, власне, тут в Тернополі 15 років, а в цілому світі це вже спільнота існує 41 рік. Коли кажуть, чи є сьогодні діються чуда в світі, для мене особисто найбільше чудо, коли я бачу молодих осіб, дівчат і хлопців, які жертвують своїм часом, власним коштами, приходять на цю спільноту і служать їм. І вони, як самі діляться, отримують масу задоволення від цього. Це задоволення, які нічні клуби, кіно, танці, вони дають своє задоволення в межах розумних, але вони цього задоволення, цієї радості внутрішньої дати не можуть. Відзначення потрійного ювілею розпочали святої літургії і продовжили розвагами. Учасники, неповносправні, їх батьки, приятелі, священики молились, співали та прославляли Господа.